Що можуть зробити троє чоловіків і собака, сівши в одного човна? Правильно, вирушити у неймовірно веселу подорож. Джош, Пусть открывает. Раз, и готово. его надо как-то открывать. До свята весни музична комедія з неперевершеним акторським складом. Троє у човні, не рахуючи собаки. У п'ятницю та суботу о 21:30 на КРТ.